Едем. Відчуй життя без алергії. Будемо говорити про ситуацію у Чорному морі. З нами на зв'язку військово-морський експерт видання Defense Express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Пане Володимире, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, дякую за це запрошення. Давайте почнемо з вибухів в Севастополі. Там пишуть про, значить, скоріш за все, по геолокації, яку знайшли осінт-розслідувачі, арсенал 758-го логістичного центру Чорноморського флоту Російської Федерації. Губернатор, так званий Розважаєв, сказав, що вони там збили безпілотник, внаслідок чого спалахнула трава і кущі якісь, але, ну, трава і кущі не вибухають. От ми чомусь не дуже віримо, що трава, яку підпалили від яка загорілася від уламків, почне вибухати. Що ми маємо розуміти про важливість оцього логістичного центру? Ну, перш за все, слід звернути увагу на те, що для Криму, який перетворився на такий собі непотопляємий авіаносець після 15-го року, це важливо з точки зору накопичення бойових запасів, припасів, які постачались звідти вже на фронти на материковій Україні. А в контексті того, що ЗСУ системно вже певний час виносить ці об'єкти, в першу чергу склади боєприпасів, про які ось ви згадували, а також мастильних матеріалів, які також в Севастополі палали не один раз. Це йдеться про підготовку до операції з визволення тимчасово окупованого Криму. Я б розглядав це під таким кутом зору. Плюс до цього знищення такого об'єкту, неважливо як, безпілотник чи диверсійна акція, чи диверсійна акція замаскована, прикрита нібито атакою безпілотників, що зазвичай роблять спецслужби для приховання своїх можливостей, скажімо так. Це має головне не це, головне, що ціль, мета, яка стояла перед цією операцією, досягнута. І з тих 150 об'єктів, які дислокуються в Криму, стало одним менше. Ось це головний висновок, який можна зробити. Добре, а давайте тепер про морську блокаду. В новинах щойно почули, що вже і Південна Африка активно закликає Росію повернутися до цієї Чорноморської зернової ініціативи. Але ми пам'ятаємо ультиматум, який висунула російська сторона, російське міністерство оборони, що все, тепер будь-які кораблі, які прямують, цивільні кораблі, які прямують до українських портів, будуть розглядатися як ті, що перевозять військові вантажі. Тим не менше, оця була ціла історія про те, що, ну, там, спочатку назвали його Ізраїль, але він не ізраїльський, той корабель, з включеним АІСом, отим автоматичним ідентифікатором суден, включеним транспондером. От три кораблі пройшли і зайшли в українські порти на Дунаї, і далі там повідомлялося, це видання Forbes писало, що, значить, там і американський безпілотник, і розвідувальні якісь ще літаки натівські супроводжували ці кораблі. Далі була інформація про те, що, в принципі, не тільки ці три. Що ми можемо говорити про спроможність Росії справді обмежити там судоходство для цивільних кораблів? Ну, по-перше, я б не був би таким оптимістичним з точки зору ейфорії з приводу того, що три судна пройшли. Ну, пройшли три судна, вони ще мають завантажитись і повернутись. А під час знаходження їх навіть на рейді українських портів, Росія нічого не заважає зараз атакувати ці порти і загрожувати цим суднам, ну, які будуть стояти в очікуванні завантаження. Потім ще треба дочекатись, коли вони будуть повертатись. І росіяни в будь-який момент можуть їх перехопити, затримати нібито за порушення режиму тощо. Країна-терорист своїми піратськими діями, вона може зробити будь-що. І, ну, я би не був надто оптимістичним з цієї точки зору.
Крім того, слід зважати ще на ту обставину, що Росія вона переслідує ціль таку, що не лише захопити там окреме судно, залякати. В неї більш масштабні цілі. Вона хоче відлякати судновласників, капітанів, тощо, від самої потреби, необхідності заходу в українські порти. Тобто все це, все, що вони роблять, це ну такі складові багатоходовочки, якою полюбляє займатися Кремль ось в таких геополітичних ігрищах, які вони собі дозволяють. А я би ще розглядав це вихід Росії з зернової угоди як намір не лише продемонструвати бажання ну домінувати і надалі, і силоміць вибити Україну з ринків, які вона має у світі, а й наміру Кремля укласти нову угоду з більш, скажімо так, вигідними для себе умовами. Можливо, навіть з ООН, з Туреччиною на щось подібне тому, що було, але ну Кремль хоче бачити себе там, скажімо так, більш альфа-самцем, як вони полюбляють називати свого недопрезидента. Ось десь так, таким чином. Більш того, світовий ринок зерна потерпатиме ну, від того, що недоотримає десятки мільйонів тонн експорту зернових з України. І Росія це розглядає також на свою користь, бо чим гірше, тим для неї краще. Вони хочуть викликати негативні такі процеси у світі, у тих країнах, які потребляють українське зерно, з тим, щоб домінувати там і ну, ловити рибку в каламутній воді. Вже зараз ми бачимо в Африці, до речі, в Нігерії заколот, який призвів до влади військову хунту, вже подейкують, що там не обійшлося без вагнерівців. І що після того почалися антифранцузькі виступи, напад на французьке посольство, тощо. Тобто це такий собі опосередкований удар по НАТО з боку на Чорному континенті. Це йдеться про Францію наразі, але за Францію можуть піти і інші решта країн НАТО, які підтримують Україну. Тобто ну, це такий комплексний підхід, і зернова угода – це лише одна із складових багатоходової операції, яку проводить Кремль. Це ось так треба розглядати. І тому… Ну, тобто без ейфорії сприймаємо цей захід суден, просто якраз аграрії, точніше агроекспортери, написали, що от по дунайських портах особливої якоїсь там зернової блокади немає. Так, є проблеми з портами Великої Одеси, це справді, і навіть фракт поки що не дуже виріс, ну, по ціні мається на увазі. Тобто вони так на ситуацію дивляться не з позиції, що все пропало, чи все ідеально. Є проблеми, але, в принципі, це не суперпроблеми, які аж геть не можна вирішити. Плюс пам'ятаємо, що є вже угода, ну, точніше, домовленості, наприклад, з Хорватією, щоб використовувати їхні порти на Чорному морі. Щоправда, це призводить до здорожчання логістики, бо до самої Хорватії треба якимось чином доставити українське збіжжя. Давайте тепер про військову компоненту дій у Чорному морі. Вже не вперше атакуються морськими безпілотниками, причому на достатній відстані від Севастополя, російські військові кораблі. Ось було повідомлення про два патрульні кораблі «Сергій Котов» і «Василій Биков». Це за 340 кілометрів від Севастополя в напрямку, власне, проток. І туди щось доплило, росіяни сказали, ну, я бачив просто цей допис, що там, ну, все знищили, ну, вибух був, ну, у когось там вуха позакладало, але далі з'явилися вже перехоплення розмов між екіпажами гелікоптерів К-29 і береговими службами, які якраз в цих переговорах да, було сказано про одного загиблого і п'ятьох поранених. От, власне, діставати десь аж так далеко, чи це може змінити якось ситуацію в Чорному морі для нас і для росіян?
За більш, скажімо так, уточненими даними йдеться про перехоплення нашими катерами, скажімо так, безпілотними ударними силами конвою росіян, який рухався з боку Босфору до Севастополя. Йдеться про контейнеровоз «Спарта-4», який формально є цивільним судном, але використовується Чорноморським флотом і Збройними силами РФ для перевезення військових вантажів з Сирії до тимчасово окупованого Севастополя. Він неодноразово фіксувався нашою розвідкою за цим заняттям. І тут, якщо ви звернули увагу на перехоплення, там йшлося про необхідність розвантаження якогось вантажу. І там, тобто військовий корабель не може перевозити якісь вантажі. І, тобто йдеться саме про «Спарта-4». І, ймовірно, він був уражений одним з катерів, бо, якщо так, то якщо катери, якщо патрульні корвети, названі вами вище, не зазнали пошкоджень, то, ймовірно, пошкоджений був саме ось цей контейнеровоз. Або ж один з тих двох катерів, які його корветів, які його супроводжували. Ось якось так воно виглядає. По ситуації так. А от щодо значення цієї ситуації, просто 340 кілометрів – це так досить далеченько. Та це не дуже далеченько. Це приблизно половина дальності дії цих катерів. А тим більше, що в економ-режимі вони можуть дріфувати в очікуванні команди, взагалі не використовувати двигуни. А після того, як з повітряного пункту управління або через космічний канал зв'язку отримує команду активації, то тоді вони вже і атакують. Це таке діло, що все відносно. Там ж немає екіпажу, їх не треба годувати, там десь розміщати. А воно металева конструкція, яка чекає, як той дрон, що здатний баражувати над тим Кримом годинами або добу. Це таке діло. Тобто технічно це не складна історія. Добре, чи можемо ми припускати, що в якомусь осяжному майбутньому оця робота по виготовленню, головне, використанню цих надводних дронів, безпілотних катерів, зможе якось поміняти ситуацію з присутністю російського Чорноморського флоту в Чорному морі? Вона вже змінює ситуацію по присутності. Спочатку ми відтіснили російський флот від наших берегів завдяки використанню крилатих ракет «Нептун» і «Гарпун». Потім був острів Зміїний з блокади, деблокадою і таке інше. Тобто на дальності дії наших ракет противник не ризикує з'являтися. Далі з'явилися дрони, які атакували Севастополь. Це було диво, це було вперше в світі, такого не було, ніхто такого не використовував. Це наше ноу-хау, скажімо так. Потім був Керченський міст, і ми його бачимо, наслідки цього ми бачимо ще зараз. Ворог не знає, що робити далі, звідки чекати удару, і ми цим користуємось. Наступна була невдовзі до цього була атака на розвідувальний корабель «Іван Хурс», який був пошкоджений, це вже факт. І це також новий, скажімо так, черговий крок у вдосконаленні цієї системи. Бо одна справа – атакувати статичний об'єкт, база чи там мост, а зовсім інша – атакувати об'єкт, що рухається, що маневрує в морі і може стріляти і відбивати атаку. А нагадаю, що Іван Хурс був атакований з різних напрямків, і навіть коли він, ймовірно, знищив один з дронів, то другий його вразив, а третій ще й зробив відео, як відбувалося це враження, десь збоку, ймовірно, щось таке було. Або, можливо, це був повітряний дрон.
Ну, не знаю, це зараз... Ну, звідки взялося відео, ми просто не маємо підтверджень. Добре. Ну, тобто, по суті, ця ситуація вже поступово міняється, а от є якась залежність, ну, я не знаю, масштабувати це. От якщо у нас буде там умовно 100 таких безпілотних катерів, то це вже достатньо і круто. Чи треба, я не знаю, 20 чи 500? От такі речі можна? Взагалі, такі питання мають якийсь сенс? Та я б не сказав, що вони мають сенс. Вони мають право на існування, але тут же ж йдеться не про кількість. Противник знає, що вони у нас є такі системи, тобто несподіванки вони не становлять. Ситуація, сенс в тому, щоб використати у слушний час у слушному місці. Тобто, там, ну, тобто елемент тоді, несподіванки, коли... елемент неготовності ворога навіть важливіший, ніж там, щоб зразу їхало тих катерів. Ну, якщо цей Іван Хурс згаданий вами, ну там атакований був принаймні двома такими, то, можливо, і немає сенсу запускати 22. Ну, от так приблизно ця логіка виглядає. Краще два, але заскочити зненацька. Так, а наступним разом ще два десь в іншому місці. Це ж таке діло. У нас багато цілей, які заслуговують на увагу і на ураження. Тобто тут, ну, що я можу сказати, противник не наважується наближатись до наших берегів, а за умов наявності у нас ще і такої зброї, а ще, ймовірно, і інших зразків, які ми ще не афішуємо. Тобто йдеться про підводні дрони, про дрони далекої дії, авіаційні платформи маються на увазі. Тут, ну, якщо ми атакуємо за сотні кілометрів цілі на території самої РФ, хоча офіційно це не визнається поки що, ну, з відомих причин, то чому б нам не атакувати цілі на морі? Ну, я вважаю, що все можливо, і ми маємо право на це. Ну, тобто, по суті, можна собі припускати, що в якийсь момент, і цей момент буде для нас неймовірно приємним, щось таке, що прилітало, да, їх вже там в виданні Newsweek назвали бобрами, ці безпілотники, які Москву-Сіті атакували, що, по суті, такий же безпілотник можна використовувати і для атак, ну, якихось військових кораблів, але ж там невелика вибухова частина, чи там можна, ну, умовно кажучи, якщо вразити навігаційну систему, то якраз цієї вибухівки і вистачить, а значить корабель буде сліпим далі. Ну, от щось так логіка має виглядати? Ну, ймовірно, десь приблизно так воно і має виглядати. І за класикою жанру такі атаки зазвичай використовують комбіновано. Тобто надводні сили і повітряні. Як вже ми спостерігали це в Севастополі, то коли авіаційні дрони, повітряні дрони, скажімо так, відволікали увагу, то надводні атакували цілі. Це нормально, це класика, так має бути. Так має бути, добре. Ну і є повідомлення від іноземних медіа, що у Росії зараз немає спроможності окупувати українські порти, а тому всі удари є абсолютно терористичними. Сьогодні зранку бачили вже інформацію про чергове влучання в елеватор, якісь об'єкти портової інфраструктури. А чому ми маємо так для себе це розрізняти? Має здатність окупувати, немає здатності окупувати. Росія, ну, для нас вона все одно держава-терорист. Що ви думаєте про такі формулювання? Я думаю, що це просто констатація факту, що Росія вже не спроможна будь-що зробити. І тому, ну, як кожен терорист, він розмірковує так. А якщо не мені, то нікому не доставайся ж ти нікому. І знищує те, що там йдеться, про що йдеться конкретно в кожному випадку. Я хотів би сказати, що вирішення питання ось цього деблокади морської не лише зернового коридору, не лише там експорту, імпорту, а взагалі, скажімо так, звільнення нашої морської торгівлі від впливу окупанта полягає на суші. Тобто, якщо буде визволений Крим, то, звісно, що загроза від тих бастіонів, усіх цих ракет, якими вони обстрілюють наші міста, ну, вже буде неактуальною, щонайменше до кінця війни. Також в експертному середовищі розмірковують над тим, що, ймовірно, українська, одним з напрямків
українського наступу, невдовзі може стати звільнення Кінбурзької коси, бо доки окупант володіє цією територією, він блокує судноплавство на з Миколаєва і Херсона, і таким чином, в тому числі, і експорт зернових. Не даремно ж противник обстрілював елеватори в Миколаїві, в тому числі. Ну, тобто, і звільнення Кінбурнської коси – це теж важлива штука, в тому числі для звільнення морських проходів і водних шляхів. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. З нами на зв'язку був військово-морський експерт видання «Defense Express», капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Говорили і про історію з ураженням, як припускається зараз, не патрульних кораблів Російської Федерації, а, можливо, контейнеровоза, який задіяний у перевезенні якихось військових вантажів з Сирії через протоки, відповідно, і до порту Севастополя. Тому що чому зроблено таке припущення, я його зустрічаю зараз не вперше, тому що коли цивільне судно, точніше біля нього, здійснюють конвой два військові кораблі, то, напевно, так просто вважати це судно цивільним і з цивільним вантажем не можна. Шановні, зараз невеличка пауза, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.